Брати і сестри, слава Господу! Радий всіх бачити, радий всіх вітати. І особливо тих, хто сьогодні у нас ось тут на передніх рядах в білій одежі. Давайте ми оплесками привітаємо цих молодих людей. Ми раді вам. Тішимося, що сьогодні у нас прекрасне свято першого для хрещення в карантинних умовах. Перше після всіх цих обмежень, але віримо, ще не останнє. І ви будете мати, до речі, хочу сказати, унікальні фотографії. До цього часу ні в кого не було фотографій в баптистерії, і щоб служитель був у масці. Весь час, на всі віки, через 10, через 20 років ви будете показувати фотографії і казати, бачите, в який особливий день я приймав святе водне хрещення. Отож, ми помолимося, що Бог сьогодні нас благословить. Давайте ми встанемо, звернемося до Господа. Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за прекрасний час, за прекрасний день, коли ми можемо святкувати радість, вступ у завіт Твоїх дітей з Тобою. Хай сьогодні на цьому місці звершиться Твоя воля, хай сьогодні на цьому місці прославиться Твоє ім'я, хай сьогодні тут буде звершуватись священне дійство, в духовному світі буде звершено це єднання. Ми сьогодні молимося про це, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Звісно, ті, в кого є така можливість. Хотів би звернутися до наших братів і сестер, які будуть приймати сьогодні водне хрещення із Божим Словом. В Євангелії від Матфія описується, як приймав водне хрещення Христос, наш Господь Ісус. І ми знаємо, що як Христос, так і Христові. Ми приймаємо водне хрещення, бо Христос показав нам такий приклад. І в Слові Божому написано, тоді прийшов Ісус із Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно від тебе хреститися, ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому, облиш тепер, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Ісус допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба, це є син мій улюблений, якого я вподобав. Дорогі брати і сестри, ті, хто сьогодні будуть заходити в воду, вступати в завіт із Богом. Хочу сьогодні з цього тексту дати вам буквально кілька таких паралелей, або можливо кілька таких порівнянь із тим, що буде відбуватися і в нас тут. Написано в Слові Божому, що Ісус прийшов до Івана Хрестителя, прийняти водне хрещення на річку Іордан. І, можливо, хтось із вас вже дивився на цей фон, на якому ви будете хреститися, на якому будуть зроблені ваші фотографії, на фон річки. Це не річка Ірпінь, я думаю, ви згадали, що це точно не річка Дніпро. Це Йордан, причому це Йордан, ну, я б сказав би так, в кращому його варіанті. Коли мені доводилося бути в Ізраїлі, то в деяких місцях Йордан значно вужчий навіть, ніж тут. Але десь приблизно, можливо, от, в такому місці, можливо, в дещо іншому, але Христос приймав водне хрещення. Ми так символічно зробили цей фон, щоб про це було нагадано. Христос прийшов до Івана на Йордан із Галілеї. За різними підрахунками, для того, щоб прийти до цього моменту, Ісусу довелося подолати шлях від 150 до 200 кілометрів. Від 150 до 200 кілометрів на спеці, пустелі, важкими дорогами, але він цей шлях пройшов. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні ті з вас, хто сьогодні будуть приймати водне хрещення, ви теж подолали певний шлях. У вас теж буде на цьому шляху певні перешкоди, у вас були певні випробування. Але я хочу вас сьогодні привітати, ви справилися. Ви пройшли через покаяння, ви пройшли через внутрішню якусь напевну боротьбу. А чи я готовий слідувати за Христом далі? Чи, можливо, я ще не готовий? Можливо, хтось вас відговорив, можливо, на вас був вплив ваших невіруючих рідних, чи близьких, чи якихось знайомих, які казали вам, куди ти пішов, в церкву? Та ну, перестань. Але ви цей шлях здолали. Ваш особистий шлях від Галілеї до Іордану було пройдено. І це велике, прекрасне благословіння, що сьогодні ви врешті до цього моменту прийшли. Далі Біблія каже, що коли Ісус вже прийшов, то Іван мав з ним бесіду. Знаєте, Іван Хреститель не просто так людей допускав до хрещення. Він бесідував з ними, ми це бачимо. Коли до нього прийшов Ісус, то Біблія каже, що він стримував Христа. Він мав з ним спілкування. Були навіть люди, яких Христос
не до, вірніше, Іван Хреститель не допускав до водного хрещення і навіть давав їм такі не самі приємні характеристики і називав їх відповідно до їхньої духовної сутності не самими приємними словами. Він їх відсторонював від водного хрещення, показував, що вони ще до нього не готові. Але хочу вас привітати з тим, що ви не тільки пройшли свій особистий шлях, ви і свій особистий семінар допуск пройшли також. Я знаю, що з кожним з вас були проведені бесіди, ви аналізували своє серце, своє життя. Чи є звершений в вашому житті плід покаяння, чи змінилося ваше життя, чи дійсно ви прийняли серйозне глибоке посвячення. Отож, сьогодні, коли ви будете приймати водне хрещення, подолавши ці попередні кроки, хочу сказати, що коли Христос хрестився, написано, Він сказав, так належить нам виконати всяку правду. Що значить так? Так – це три речі. Так я бачу цього тексту для себе. Перш за все, так – це те, що Христос приймав водне хрещення, коли Він був в зрілому, дорослому, свідомому віці. І в нашій церкві ми допускаємо людей до водного хрещення, коли вони можуть прийняти своє власне, осознане рішення. Я не раз нагадую, що коли батьки приносять дитинку в церкву для того, щоб її, як то кажуть в народі, похрестити, це не є хрещення в біблійному розумінні цього слова. Бо по Біблії хрещення – це обіцянка Богу доброї совісті. А що може малесенька дитинка пообіцяти Богові? Це рішення її батьків, не її власне. Хрещення по Біблії – це власне рішення самої людини. Тому Христос охрестився, коли йому було 30 років. Він же був в дорослому, свідомому віці. Друге, що говорить слово «так». «Так» – це як? Коли Христос хрестився, Він був повністю занурений у воду. І от сьогодні ви будете повністю занурені у воду. Ви, зайшовши, довіритеся рукам служителів, вони вас нахилять, опустять під воду, і я завжди наголошую, що дуже важливо, обов'язково вас звідти достануть. Тому не хвилюйтеся, ви не втопитеся, ви не нап'єтеся води. Я казав один брат, як навіть напитись, то не страшно, вона була осечена. Тому не переживайте. Тим не менше, а чого занурення? Занурення, зрештою, слово хрещення по-грецьки баптізо, воно і означає занурення. Але тут є певний символ, є певне значення. Людина, яка занурюється у воду, це символізує, що вона начебто помирає для свого старого життя. Вона, занурюючись, начебто своє старе життя ховає під водою. І коли її піднімають з води, вона начебто воскресає для свого нового життя. Це тільки видимий символ, але в ньому є глибокий зміст. Ми знаємо, що Христос помер і воскрес. Він помер за наші гріхи, був похований, і був похований під поверхнею землі. Його поклали до гробу, до печери і закотили каменем. Так само, наш час людей ховають під поверхнею землі. Їх опускають кудись. А коли Христос воскрес, камінь було відвалено, і Він вийшов для того, щоб далі жити вже в новому воскресному тілі, жити абсолютно в новому вимірі. Те ж саме і з нами. Коли ми помираємо, ми начебто тим самим показуємо, що ми помираємо для старого життя. Коли нас занурюють, начебто помираємо для старого життя. Для гріха, для беззаконня, для старих звичок, для неправильних якихось уявлень, які раніше володіли нашим життям. І коли ми піднімаємося, так як Христос воскрес, ми воскресаємо. Через це, коли ви хрестите, будете хреститися, то вам навіть пісня буде звучатись. Усі, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Що це означає? Що в момент хрещення ви наче ототожнюєте себе з Христом. Він помер і воскрес, і ви в цей момент для старого життя помираєте, для нового воскресаєте, щоб далі з Христом жити. Тому ми говоримо, що перше, що символізує, як потрібно приймати хрещення, так належить нам виконати всяку правду, це свідоме рішення. Друге, це те, що це відбувається через занурення, і занурення має глибокий символічний зміст. А третє, браті і сестри, коли Христос прийняв водне хрещення, то з цього моменту почалося його особисте служіння Господу. Я сьогодні хотів би вам побажати, коли ви сьогодні будете приймати хрещення, знайте, це не просто якийсь обряд, це не просто якийсь ритуал. Це старт вашого служіння Господу. І в воді, коли ви будете, ми будемо задавати вам два запитання. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Знаєте правильну відповідь, да? Вірую. Або так, голосно будете відповідати. І друге питання. Чи обіцяєш служити Господу до кінця свого життя? Ви також маєте сказати «обіцяю» або «так». Якщо ви віруєте і обіцяєте, тільки тоді ви можете бути охрещені. Але це обіцянка не просто на словах. Хай вона перейде у ваше практичне життя. Щоб ви не просто сказали, так, Господи, я тобі обіцяю.
І це була одна із чергових, багатьох, можливо, таких неправдивих слів чи обіцянок, які трапляються з людьми. А щоб це було свідоме, глибоке рішення. Господь, я тепер буду тобі служити. Я тепер буду активною частинкою церкви. Я тепер буду запитувати, яке в мене є покликання. Я оберу собі служіння з тих, які мені запропонують в моїй домашній групі. Я тобі буду реально служити, виконувати своє покликання на цій землі. Тому ви починаєте з водного хрещення своє особисте служіння. Як Христос, так і Христос. І сьогодні ми з вами зможемо, ті, хто прийшли, щоб це побачити, бути свідками, а ви особисто це пережили. Наступний порядок у нас буде такий. Ми спробуємо зробити, наскільки у нас це видно, не знаю, чи наші фотографи зможуть нам в цьому допомогти, зробити загальне фото. Раніше в нас була можливість стати плечем до плеча, тепер такої можливості немає, тому просто якимось способом попробуємо всіх захватити загальним якимось кадром, але все ж таки, щоб пам'ять у нас про цю подію залишилася. Бо зробити загальне фото, не порушуючи соціальної дистанції, то не таке просте діло. Тим не менше, зараз спробуємо зробити загальне фото. Після цього, по черзі, ви будете заходити в воду. Першими зайдуть служителі, вони звершать водів молитву. І ви будете заходити в воду. Перш ніж заходити, ви зможете зняти масочку, служитель буде в воді в масці, ви зможете бути без неї. Ви будете підходити до служителів, ставати поруч із ними. І коли ви будете ставати поруч, то ви стаєте справа від служителя. Ось, якщо я той, хто хрестить, то ви стаєте від служителя справа. Ноги свої ставите разом, а руки кладете ось так на груди. В цей момент поверх вашої руки ляже рука пастора, який буде вас хрестити, інша його рука буде піднята до неба. І от якраз в цей момент вам будуть задані два запитання. Правильну відповідь я вам вже підказав. Ви проголошуєте, що ви християн вірите, і що ви обіцяєте служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя. І після цього ми говоримо, на основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На слові «Амінь» ви затримуєте подих і вас швиденько під воду занурюють, що дуже важливо, з-під води підіймають, ви щасливий, задоволений. Чи задоволена, мокрить, йдете в переодягальню і швиденько після цього переодягаєтеся. А потім повертайтеся на свої місця, бо у нас буде для вас ще привітання і молитва благословіння. Тому з переодяганням не зволікайте, переодягнулись, повернулися, знову вдягнули масочку і чекаєте моменту, коли вас будуть вітати. Ну і в процесі хтось вже встигне переодягнутися, поки у нас буде відбуватись хрещення, хтось, можливо, буде ще в переодягальні, коли ми закінчимо. Тому у нас буде після того така невеличка пауза, будуть просто лунати пісні хвали, поклоніння. І в цю паузу ми почекаємо тих, хто вже прийняв хрещення, і потім будемо всіх урочисто вітати, дарувати свідоцтво про хрещення, Біблії і квіти. Тому такий у нас буде порядок. Хай Бог благословить. Давайте зараз попробуємо зробити загальне фото. Браті, які будуть хрестити, я не знаю, можливо, у вас сюди десь на перший план. Постарайтеся розміститися, присівши, і таке попробуємо з того плану зробити загальне фото. Ну що, пастори може заходити в воду, буде завершуватися на молитва. Потім будемо туди в черзі запрошувати і вас. Господь, мы благодарны Тебе за это время, и мы молим и просим, благослови его. Благослови, освяти эту воду, Господь, благослови каждое сердце, которое приняло решение идти за Тобой. Мы молим и просим своим Духом Святым зайти на это место Божие, и сам Ты, Боже, проведи это крещение во имя Иисуса. Аминь. Будь ласка, ваши двое.
Чи віруєш Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Да. Вірую. Чи обіцяєш служити йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Да. Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Да. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця,
Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі віри та обіцянки хрестимо тебе у воді в ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Амінь. За день заключения завета вместе с Тобой, Господь. Ты благослови каждую душу, кто заключил завет сегодня. Ты их защити, Господь. Ты их проведи в той жизни, которую Ты приготовил для них. Благослови, Господь. Пускай этот путь для них будет добрым, хорошим, с Твоим миром, Господь, с Твоей радостью, с Тобой, Господь. Храни их, защищай. Пускай каждый из них в свое время прославит Твое имя. Во имя Иисуса Христа. Аминь.